Це мистецтво вправно та граційно володіти своїм тілом під музику ще понад 200 років тому почали вивчати у Великобританії. Тепер цей вид спорту є популярним у цілому світі. У рубриці «Майстер-клас» журналісти опановують ази бальних танців. Повільний вальс є чи не найпопулярнішим на усіх паркетах. Звичайними кроками як виходити по вулиці? З правої ноги. І крок вперед, в сторону, підставити ногу і поміняти. І назад, в сторону, підставити ногу, поміняти. Однак, аби граційно вальсувати по колу, лише основних кроків замало. Зараз ми станцюємо повністю всі ті самі кроки, які танцювали перед тим в правому квадратику, тільки додаючи поворот направо. Раз, два, три. Раз, поворот, три. Після декількох невдалих спроб покружляти по колу таки вдалося. Однак, аби повністю відчути увесь ритм бальних танців, опановуємо іще один – ритмічне та енергійне ча-ча-ча. Латиноамериканський танець підкорився нам майже одразу. Ча-ча, раз, два, і основний крок, два, три. Ча-ча, раз, два, три, Нью-Йорк, два, три. Ча-ча, раз, ще раз. А ще танцюристи розповідають, аби дійти до конкурсного рівня та змагатися на міжнародній арені знадобиться від 3 до 5 років. А от міф про те, що починати танцювати варто з дитинства, навпаки, розвіюють.